А Мадрид, Стамбул і Токіо уже змагаються за право провести літні ігри 2020-го. Японська столиця, схоже, має намір перемогти. В Україні вже побудували спортивні об'єкти, де можна проводити змагання. А губернатор Токіо спеціально відвідав Лондон, щоб перейняти досвід у англійців. Головний козир азіатів – безпека. Такого рівня громадського спокою немає у жодному місті. Міжнародний олімпійський комітет уже провів у всіх містах-претендентах перевірки і обере переможця у вересні. Ми пишаємося тим, що наше місто визнали найбезпечнішим у світі. Це підтвердили 75 тисяч респондентів, які побували у нас. У день і вночі, один чи з компанією. У Токіо ти завжди можеш бути спокійний.